Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Третя ніч, серія потужних вибухів у Босфорі, американські субмарини зайшли кораблі РФ «Кінеця». Знищуються останні ППО півострова, вогонь зі всіх стволів, росіяни навіть не бачать, звідки прилітає. Американські ВМС не так давно ввели в бойову експлуатацію підводний човен USS Vermont, який належить до сучасних технологічних американських субмарин класу «Вірджинія». Новий підводний човен USS Vermont CCN-792 вже 19-й атакуючий підводний корабель класу «Вірджинія», зауважили в оборонному відомстві США. Вже сьогодні, 19 червня 2024 року, вона пройшла Босфор та зайшла в Чорне море. Командувач підводним флотом США віце-адмірал Даріл Колдл у цьому зв'язку заявив, що введення USS Vermont на бойову службу відзначає нову фазу домінування Америки у світі з метою стримування захисту і переваги Сполучених Штатів і союзників на основі встановленого міжнародного порядку. Нагадаємо, підводні човни США класу «Вірджинія» мають на озброєнні крилаті ракети із ядерним озброєнням. Як зазначають в американських ВМС, ця підводна військово-морська платформа є сучасною розробкою та має найновіші технології системи збору інформації, розвідки і систем озброєння. І якщо російські підводні лодки – це бойова потужність лише на папері, то американські не жартують. І зазначимо, Сполучені Штати перекинули есмінець USS Ніц недалеко від входу у Чорне море на тлі повідомлень про підготовку нового наступу російських окупаційних військ в Україні. Це корабель, оснащений ракетами «Томагавк», йдеться в повідомленні 6-го флоту США. У повідомленні вказується, що певний час корабель, що входить в ударну групу авіаносця Georgia H.W. Bush, простоїть біля Босфора, пізніше попрямує в порт на військово-морській базі Гельджука. Командувач ударної групи контр-адмірал Деніс Веллес заявив, що метою місії американського флоту у Середземноморському регіоні тісна робота з партнерами по НАТО. Він додав, що корабель готовий стримувати супротивника та захистити союзників по НАТО. USS Ніц має 96 пускових установок для «Томагавк», які можуть бути обладнані як звичайною, так і термоядерною бойовою частиною. Відомо, що ракети «Томагавка» здатні знищувати цілі на відстані до 1300 кілометрів. Також відомо, що Крим знаходиться на відстані понад 500 кілометрів, а президентська резиденція Володимира Путіна в місті Сочі в районі 930 кілометрів. Водночас російське місто Ростов-на-Дону на відстані майже 1100 кілометрів. Спільні операції Туреччини з ВМС США у Середземному морі посилюють потужність Північно-Атлантичного Союзу та підвищують оперативну сумісність. Середземне море є важливим водним шляхом для морської торгівлі та стабільності по всій Європі. ВМС США регулярно діють у цьому регіоні у тісній координації з нашими регіональними союзниками та партнерами. Цитує ЗМІ повідомлення флоту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!